Привіт усім! Ви на каналі Леді Марія! Так, Марійка, давай розкажемо нашим друзям, куди ми приїхали сьогодні, так? Ми приїхали сьогодні в Суперстор. Ні, це не Суперстор. Ми приїхали сьогодні в Йорктон, так? Ми приїхали сьогодні в Велмарт, так, Марійка? І нас сьогодні супер дайджест! Ляльок! Супер дайджест ляльок. Ми сьогодні оглянемо, які в нас там є новинки серед Барбі, серед інших іграшок. Так, Марійка? Так. Ну що ж, ходімо у Велмарт, будемо шукати, де там є відділ іграшок, відділ ляльок. Так? Ходи. Ось ми прийшли в відділ іграшок. Прийшли у відділ іграшок, так, Марійка? Давай будемо оглядати, які тут є новинки, так? Давай почнемо з цих маленьких, з пупсиків, так? Давай, розказуй, що тут за пупсики? Тут пупсики такі, вони... Ти вже їх бачила десь? Так. Де ти їх бачила? Десь у... по телевізору? Так, чи... Чи в іншому магазині ти бачила їх? В інших магазинах. В інших магазинах. Ось такі пупсики тут всякі. Дивіться, які всякі пупсики є, так? Добре, давай далі будемо йти по ряду. Тут так. Так, що в нас тут? Тут ляльки такі є. Дивіться, які тут є ляльки. Ось. Марійка, це одяг. А, це одяг, так, Марій? Так. Це одяг для ляльок. Ага, класний такий одяг для ляльок. Правда, Марія? Ось тут така сумка є, щоб розмальовувати. Так, доць? Вон пупсики. О, а це що за кульки такі? Це новинка. Це новинка? Ну покажіть, а в чому тут полягає новинка? Візьми, Марійка. Дивіться. Візьми в руку цю кульку і покажи, в чому тут новинка. Тут новинка, тут 7 замочків. Тут перш, хто це така загадка. Потім наклейки, що вона може робити. Сосочка, черевички, платячко, якийсь аксесуар і ця лялючка. І ця лялючка. 7 сюрпризів. 7 сюрпризів в одній кулі? Так. Справді? Так. Тобі сподобалось? Так. Це мега новинка, так? Так. Ми, мабуть, ще повернемося сюди, так? Давай далі будемо йти. Давай далі. Ось, дивіться, яка класна Beauty and the Bear and the Beast. Це із кіна. Зараз з якого? Дивіться. Що, вона щось має говорити? Дуже тихо. Дуже тихо, але щось чутно, що вона співає, так? Ось тут ще зверху класні такі всякі Барбі, дивіться. Frozen. Frozen, так? Це Frozen, а тут... Де Frozen? Оце Frozen, так? Ні, ось. А ось Frozen, так. Анна і Ельза, так, Марій? Так. Ось ще у нас чудовисько. Це з Красуні і Чудовисько, так? Так. З Красуні і Чудовисько, так? Така лялька. Ось. Тут всякі наряди. А тут сукні. Тут сукні святкові, так? Так. А ну вийміть одну сукню. Марійці, Марійка, стань, ну. Стань, тобі приміряєм. Яка красуня Марія з такою сукнею. Тобі ця сподобалась, так? Так. Frozen, притули до себе, я подивлюсь. Ось яка Марійка в нас. Ось як вона кружляє в такій сукні. О, Марій, Марійка, а давай, а розкажи про цю... Monster High? Я не знаю, хто це така. Це Кладін Вульф. Хто? Кладін Вульф. Ні, не Кладін Вульф, ось цю з конем, дивись. Де? Хто це така? А, я це не знаю, це із... Wonder Woman. Це із мультика такого. Це не із кіна, це там тролі. Тролі там страшні, так? Всіх лякають. Ні. Відділ Монстр Хай. О, відділ монстрів, Монстри Хай. О, Кладін, це Кладін. А це Марійка? Це? Дивися, тут конструктор це? Є. Конструктор, візьми цей конструктор. Це Франкенштейн. О, а звідки тут лак взявся? Не знаю. А це конструктор ще такий? Так. Monster High конструктор. Оце класненький Monster High. І тут, дивіться, яка страшна. Мені вже моторошно від цієї Monster High. А мені High. Ні. О, супер дівчина. Супер. Костюм. Супер герл. Костюм супер герл. Так. В коробці замотаний, так? Попелюшка. А там далі я хочу показати, яка страшна Monster High в колбі. Заховали її в колбу, щоб вона не покусала тут дітей. Кажи. Правда, Марійка? Підніми Марійку. Марій, твоя реакція. Класна. Класна? Ти не злякалася? Ось тут різні монстри є, так? Всякі іграшки. От дивись, Monster High.
От яка страшнюща яка. Ні, це Клодін Вульф, це Твайла, це Лагуна. Ти знаєш їх усіх? Це Дракоравр, а це ще якась. Ти знаєш їх усіх? Це. Ну, я не знаю, як неї усе, тільки не знаю, як неї звати. Марійка, може її звати Рейчел? Рейчел Гойль. А, точно, Рейчел. А ось різні. Різні сукні. Сукня. Для монстрів. Це одяг для монстрів. От так. Монстри. Мене взагалі жахають ці монстри. Я не знаю, як вас. Мене жахають монстри. О, тут вже... це цікавенько. Тут більше такі приємніші ляльки вже йдуть. Це Барбі. Це Барбі, так? На роликах Барбі. А це хто? О, дуже знайомий. Дуже знайомий Кен. Нам. Хто? Кен, правильно. Кен, ось, а тут цікава ферма. Візьміть її, нам покажіть ближче. Оце цікава ферма. Марійка, це ферма. Дивіться, тримає маленьке ягня. Барбі має ферму, вона тримає маленьке ягня. В неї там і кінь є. І телятко стоїть, і курчатка, і багато землі, на землі там на полі коні бігають. Ну, фермерує собі дівчина, та й годі, гроші заробляє, правда? Так. О, а тут класна Барбі в басейні. Барбі. Тут в басейні. Тут Барбі на роликах. О, світяться ролики. Ану, натисни ще раз. Світяться. Це цікаво. Ще раз, Марійка. Це цікаво, можна було би... Купити. Можна було б купити таку. Може, Марійка, ми таку купимо? Так. Хочеш а потім таку? Відкриємо відео. А потім вдома відкриємо, так? Так. Скажи, хочеш чи ні? Так. Ну то бери її в руки. Бери її. Бери. Ти вибрала собі таку, так? Так. Покажи. Покажи. Ось ти вибрала собі Барбі. Я таку саму є і серії, отака. Це у мене така сама, як тут. А в нас найкраще, правда? Ага. Давай далі подивимося, які тут ще. Дивись, Марійка, ходи сюди. Тримай свою ляльку в руках, покажи, що ти її не поставила назад. Хай не думають, що ми її тут залишимо. Ми заберемо. А тут Марійка, тут Барбі в кабріолеті, в машині їде. О, класненько. А дивись, Барбі скутер. О, Барбі тільки без Барбі. Мабуть, вже забрали. Це класно. Класно. Ну що ж, Марійка? Барбі невеста. Барбі невеста, так? Купальника. Барбі в купальниках. Swimming suit. Плавальний костюм, так? Ну що, Марійка? Огляд наш уже закінчується. Вибрали ми ляльку. Ну що, скажемо нашим підписникам, нехай ставлять свої лайки, вподобайки, так? Хай підписуються на наш канал, так? Леді Марія. І в коментарях нехай пишуть, що їм сподобалося, а що не сподобалося. Хай напишуть, які вони мають ляльки, про які ляльки вони мріють, і що б вони хотіли ще побачити у відділі іграшок, так? Підписуйтесь на канал Леді Марія і... Окі-докі!